Ініціатива Львівського обласного військкомату обернулася на непорозуміння. Комісари протягом суботи та неділі вручали водіям повістки прямо на блокпостах ДАІ. Але вже у понеділок міліціонери від такої співпраці відмовилися. Принаймні так стверджують військові. Протягом вихідних міліція відпрацьовувала операцію «Зброя-вибухівка». Усі підозрілі машини правоохоронці зупиняли, а водіїв запрошували до своїх автомобілів, де на них вже чекали працівники військкомату. Проте вже сьогодні міліціонери працюють самі. Чому не кажуть? Військові виявилися більш говіркими. Вони заявили, що найближчим часом знову повернуться на блокпости. Призупинили, тому що багато хто почав скаржитись, що це все не правомірно. Багато хто людей не знає закони. Повістка вручається як на підприємстві, так і вдома, от, по місцю проживання. А якщо людина знаходиться в розшуку, то повістку можна знаходити і вручати по місці її знаходження. А тих людей, які не перебувають в розшуку, їм не вручається повістка. Там вручалося запрошення в військкомат для уточнення облікових даних. За допомогою служби ДАІ вручено 48 повісток.